Новини на першому діловому. З вами Марина Матвійчук. Доброго вечора. Петро Порошенко підписав закон про реінтеграцію Донбасу. У документі йдеться про те, що межі і перелік окупованих населених пунктів на сході держави визначатиме президент України. А факт остаточного виведення і відсутності російських збройних формувань на Донбасі фіксуватиме український уряд. Закон, наголосив Петро Порошенко, надважливий для України. Київ на законодавчому рівні визнав Росію агресором та окупантом. А ще в цьому документі нарешті є реальний та законний механізм повернення окупованих територій, наголосив президент. І, що важливо, він жодним чином не порушує Мінські домовленості. Водночас я хочу наголосити, що цей закон аж ніяк не порушує жодних міжнародних зобов'язань України. Так, Павло Анатолійович? Включаючи і Мінські домовленості. Як це хоче представити зараз Російська Федерація, виправдовуючи своє небажання, відвертий саботаж імплементації Мінських домовленостей. Однак урочистого підпису президента для справи замало. Закон ще має запрацювати. Уже до 1 квітня за дорученням Петра Порошенка РНБО має підготувати низку пропозицій на тему, як реалізовувати прописане у законі. Україна витратила половину конфіскованих грошей екс-президента Віктора Януковича. Це близько 14 із майже 30 мільярдів гривень, які вдалося вилучити із рахунків, повідомляють у Держказначействі. Ще 8 мільярдів, як перехідні залишки із минулого року, маємо використати у бюджеті на 2018. Що буде із рештою суми, а це 7,5 мільярдів, поки невідомо. Європейський Союз гортає чергову програму співробітництва з Україною. За даними агенції Reuters, західна спільнота виходить з проекту модернізації контрольно-пропускних прикордонних пунктів. Домовленість про осучаснення 6 КПП датована ще 2014-м. Після їхньої перебудови мав би істотно скоротитися час при перетині кордону. Відповідно, питання про розвантаження черг було б зняти автоматично. На переконання представників ЄС, Київ, по суті, провалив роботи через цілу низку причин. Затримки, помилки у проєктах, перевитрачання коштів з боку місцевих чиновників, затягування роботи із підрядниками. Раніше джерела у Державній фіскальній службі попереджали про те, що євроспільнота піде на заморожування співпраці. За великим рахунком, упродовж 4 років вдалося переобладнати тільки один КПП на межі із Польщею, тоді як на кордоні з Румунією, Угорщиною та Словаччиною взагалі не відбулося суттєвих зрушень. Спеціалізована антикорупційна прокуратура хоче відсторонити Геннадія Труханова з посади міського голови Одеси. Відповідне клопотання Солом'янський райсуд столиці розгляне 22 лютого. А от чи буде оскаржена скарга САП відносно запобіжного заходу у вигляді особистої поруки для Труханова, поки невідомо. Нагадаю, слідчі для мера Одеси вимагали арешту, затримали Труханова 14 лютого. Національне антикорупційне бюро інкримінує йому та 6 посадовцям мерії розтрату коштів міського бюджету. Світовий тренд альтернативної енергетики захопив і Україну. Ми вже скоротили споживання газу вдвічі та стали лідерами у зниженні споживання енергоносіїв. Детальніше у сюжеті. Вітер, сонце і вода. Ось він, простий рецепт енергетичної незалежності України. Треба лише почати акумулювати енергію, кажуть експерти. Але з цим проблеми. Немає потрібних технологій, точніше, бракує на них грошей. У той час, коли світ пішов набагато вперед і вже демонструє нові тенденції. Також одною із ключових тенденцій є поглиблення, проникнення нового покоління цифрових технологій, виробничо-збутові процеси енергетики, так звана діджиталізація, хмарні обчислення, збір, обробка та аналіз великих баз даних, блокчейн, інтернет-речі, інтелектуальні мережі, смарт-грід. Тобто ми бачимо, що в найближчі 10 років буде формуватися абсолютно новий тип світової енергетики, який саме... Такі технології працювали б і в Україні. Та інвесторам, навіть іноземним, наша альтернативна енергетика не по кишені. Тож експерти пропонують йти на поступки і робити привабливі пропозиції донорам. Інакше ніяк. Тому тут, можливо, в середньостроковій перспективі переглянути стимули. І замість
скажімо, стимулюючого тарифу, який є зараз найвищий в Європі, ввести інші або додаткові стимули, зокрема розміщення потужностей в рамках механізму аукціонів на встановлену потужність. Втім, Україна хоч і не швидко, та потроху просувається в питаннях енергоефективності. Лише за останній рік рівень потужностей зеленої енергетики зріс майже в 4 рази. Про ймовірний спалах дифтерії попереджають українців у Міністерстві охорони здоров'я і закликають усіх вакцинуватися. Зокрема, в МОЗі повідомляють про спад захворюваності на кір, хоча цифри поки говорять про інше. Минулого тижня занедужали на інфекцію 827 людей, що більше, ніж тижнем раніше. Від дифтерії потрібно вакцинуватись не лише дітям, це так наголошую, а й дорослим. Після 16 років один раз на 10 років потрібно зробити вакцинацію від дифтерії, вона йде разом із правцем. Наголошую, що щеплення дорослим від дифтерії правця проводиться безкоштовно. І якщо ми сьогодні подивимось, то в Україні наявна близько 6 мільйонів доз АДПМ, зменшеним вмістом антигена від дифтерії. Тому всіх закликаю прийти до своїх сімейних лікарів, проконсультуватись і якомога швидше, найближчим часом, зробити це щеплення. Сполучені Штати розглядають можливість запровадження додаткових санкцій проти Росії. Про це заявив американський держсекретар Рекс Тілерсон в інтерв'ю телеканалу CBS. Відповідаючи на запитання журналістів, чому адміністрація не в повній мірі застосовує обмеження, передбачені Конгресом США. Зокрема, держсекретар зазначив, його особисте знайомство із Володимиром Путіним не заважає йому тиснути на Росію за порушення міжнародних зобов'язань. Ми вже вжили заходів, що запобігли низці російських військових поставок. Це наслідок цього закону. І ми розглядаємо додатковий список осіб, проти яких можна застосовувати санкції. Голову Латвійського центробанку Ілмара Рімшевича, якого підозрювали у хабарництві, звільнили з-під варти під заставу 100 тисяч євро. За даними місцевого інформагентства Лета, кошти за нього вніс товариш. Жодних формальних звинувачень чиновнику не висунули. Надвечір понеділка він у супроводі адвоката покинув будівлю бюро із запобігання боротьби із корупцією. Нагадаю, Рімшевича взяли під варту напередодні, йому закидають здирництво у складі організованої злочинної групи. За інформацією слідства, чиновник вимагав гроші у банкірів. У Вашингтоні студенти влаштували лежачий протест через нещодавню стрілянину у школі міста Паркленд, що у Флориді. Десятки активістів прийшли під стіни Білого дому та вляглися там просто на землю. В такий спосіб молодь вимагала посилити урядовий контроль над обігом і продажем зброї. У голос зачитали імена усіх загиблих школярів у стрілянині. Інші у цей час тримали в руках банери з написами «Любіть дітей, а не зброю» та «Нам потрібні дії». Я і всі мої друзі вважаємо, що перед тим, як продавати зброю, необхідно ретельно перевірити покупця. І йдеться не про республіканців проти демократів. Навпаки, всім слід зібратися та знайти компромісне рішення. Тому що через саме такі політичні суперечки потерпають звичайні діти в середніх школах. Нагадаю, трагедія в середній школі міста Паркленд сталася 14 лютого. Колишній учень закладу, 19-річний Ніколас Круз, розстріляв із гвинтівки 17 школярів із вчителями. Ще понад півсотні зазнали поранень. Круза взяли під варту. За свідченням його колишніх однокласників, хлопець мав психологічні проблеми. Окрім того, поліції з'ясували, за останній рік зловмисник придбав 10 гвинтівок, із яких 2 у місцевому збройному магазині цілком законно. На цьому все. Я вам бажаю хорошого вечора і бережіть себе. До зустрічі!